инсталляцию «Границы Украины» представили сегодня в Киеве. Студенты из всех 25 регионов страны собрались вместе, объединившись желто-голубой лентой. Так молодежь страны продемонстрировала свою поддержку согражданам и патриотам Украины, которые оказались на аннексированных и оккупированных территориях. 25 лет независимости, 25 регионов вместе навсегда. Молодежь рисует мелом контуры страны, каждый свой регион. Зараз я власне намалював свою область. Я сам родом з Херсона і хотів би, звісно, підкреслити, що наш регіон звичайно важливий в тому плані, що опинився на кордоні з окупантами, і важливо зберегти там український дух, щоб кримчани дивилися, ті, які сумують за Україну, що Херсон – це Україна, і тут же вільна земля, і максимально наближати Україну до Криму. Во дворе Киевского института международных отношений собрались студенты со всех регионов страны. Елизавета родом из Черниговской области. Там сформувалась моя свідомість, там сформувалась моя поетичність. І взагалі, коли я читала, наприклад, Олександра Довженка, який народився через одне село від мене, я відчувала глибоку таку поєднаність з цією землею. І я вважаю, що ця область є істинно українською, так як, по суті, саме українська мова, яка жива, яка зараз найбільш вважається офіційною українською мовою, народилась в Чернігівській, Київській та Житомирській областях. Не побоялись прийти на акцию и выходцы с неподконтрольных территорий. Наталья демонстрирует проукраинскую позицию у себя в Донецкой области. Хочу выразить свою гражданскую позицию, хочу показать то, что не страшны ни студенчеству, ни вообще, в принципе, населению нашему все вот эти вот внешние угрозы, которые сейчас на нас навалили, скажем так. И хоть буду банально, но зато скажу это искренне, хочу продемонстрировать, как наша Украина едина. И то, что вот несмотря на все возраста, несмотря на то, откуда мы все равно все вместе, и мы целостны. Поддержать земляков пришла и крымчанка Джемиле Гафурова. А так історично склалося, що Крим пов'язаний з Україною, що Крим відноситься саме до цієї держави. Інакше бути не може. Крим економічно пов'язаний, Крим пов'язаний народами з Україною. Тому це тільки Україна. Студенты объединили себя желто-голубыми лентами, чтобы показать: Украина едина и неделима. Навіть на окупованих і тимчасово анексованих територіях живуть люди, для яких важлива Україна і які вважають себе українцями, і вони не вважають себе жителями незалежної держави. Тому ми хочемо підтримати їхній дух і єднання нації. Возможно, говорят организаторы акции, сама инсталляция ничего и не изменит, но зато все будут знать, как настроена молодежь. Україна незалежна! Україні 25! Зі сходу на захід, з півночі на південь, 25 мільйонів разом! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Роман Спиридонов, Эльдар Исматов, Заман, АТР.